Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника Майтоні. Це стильовий світильник діаметром 40 см. Він на 4 лампи. Також є в колекції модель діаметром 50 см, там буде 5 ламп. Скло таке воно напівпрозоре, ну, часто таке скло називають цукровим. З цієї сторони на поверхні такі дрібні скляні гранули, які на вигляд нагадують саме цукор. Патрони є 14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50. Ну і лампи бажано використовувати саме прозорі. Я його підключив, ось так він виглядає. Вимкненим. Оце скло дуже гарно виглядає. Красивий світильник. Освітлює він також дуже добре. Враховуючи його розміри і кількість ламп, я б розглянув таку модель для кімнати площею до 15 квадратних метрів. Тип та призначення кімнати будь-які. Кріпиться він за допомогою монтажної планки, діаметр цієї чаші 15 см. Ну, між плафоном і стелею буде буквально 2 см, тобто світло буде навколо світильника, буде ще розсіюватись по стелі. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок! З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!